Якщо ви не знайшли свого прізвища у списку виборців під час першого туру, не втратьте право проголосувати у другому. Для цього зверніться до відділу Державного реєстру виборців. Аби здійснити своє волевиявлення під час голосування у другому турі, хмельничанам варто зазирнути до міської ради з паспортом. Тут вам підкажуть, в які двері постукати. Такі відділення є в кожному районі та місті України. Наразі від дня виборів у обласному центрі до органу ведення реєстру виборців вже звернулось близько 150 громадян. Які причини в кожного різні? Можливо, у когось не те прізвище, у когось не та адреса, у когось не було інформації про те, що він зареєстрований. Оце ми зараз цим займаємося. Вносимо всі зміни. В будь-який день люди можуть прийти, себе перевірити, уточнити і внести зміни відповідно до їхніх документів. Другий тур запланований на 21 квітня. Вже 13-го формуватимуть запрошення на вибори, а 16-го числа – списки виборців. Тимчасова зміна місця голосування стане можливою тоді, коли буде оголошено про проведення повторного голосування. Відповідно, з цього дня ми зможемо приймати заяви, зможемо їх опрацьовувати, відповідно, міняти місце голосування відповідно до тих документів, які нам нададуть громадяни. Для зміни місця голосування потрібно взяти паспорт громадянина України, копію перших двох розворотів та сторінки з реєстрацією. Навіть якщо ви вже змінювали місце голосування перед першим туром, до другого слід зробити те саме – подати такий же пакет документів на дільницю, де плануєте голосувати.